близько 30 виконавців – танцюристи, співаки, поети. Небайдужих талановитих закарпатців об'єднала біда маленької Ужгородки, тож вийшли на сцену з благодійним концертом. Анітка, видужуй! Анітка – дівчинка, яка нині самостійно не ходить. 2 роки тому через халатність працівників, які виконували обрізку дерев, на дівчинку впала тополя. Вона вже перенесла 27 операцій і досі ходить тільки з допомогою милиць. Ніжка на 15 сантиметрів коротша. Вони з мамою в дуже скрутному становищі. І практично лікування ще тривале, потрібне і серйозне. Цей концерт, мабуть, унікальний такий, мабуть, вперше – в такому святому приміщенні проводиться таке благодійний такий захід. І повірте мені, всі артисти, що відгукнулися прийти на концерт, це і прекрасні люди. На всіх охочих допомогти чекала різножанрова концертна програма. Розважали публіку рок-гурти, танцювальні колективи, а також народні виконавці. А на вході гості заходу мали нагоду поласувати смачненькими тістечками, випити запашної кави – все заради повноцінного життя юної постраждалої. До нас долучилися багато благодійників, господинь хороших, які напекли нам тістечка. Це біля 10 дівчат, які приготували смачні тістечка домашні. Та також одна із дівчат долучилася, принесла 20 блоків води. Концерт не почався, а вже тістечка, дивіться, як розбирають. У залі зібралося чимало охочих допомогти. Дуже чекала концерту і сама винуватиця події. Дівчинка разом з мамою споглядала за дійством з першого ряду і дякувала всім, хто долучився до заходу. Дякую всім, що прийшли на концерт. Варто додати, за підсумками волонтери перерахували зібрані кошти. З допомогою небайдужих Анітка отримала 25 283 гривні.